Уперед за новими враженнями у чуже життя. Уперше в житті панянка Таня їхала звичайним автобусом зі столиці аж до Прилуг. Були колдобини по дорозі, і я все время прыгала. Але це не остаточне місце призначення. Інформація про те, як і куди дівчина має дістатись у її перших завданнях. Перше – дістатися додому, село Чернецьке. Зварити гриби. Приготувати вечерю з качки, принести відро молока. Знаю, як це буде відбуватися, тому що корову я точно ніколи не доїла. У мене є 5 гривень. Ми зараз узнаємо, зможу ли я доїхати за цю суму. До села Чернецького немало небагато – 9 кілометрів. Але як їх подолати, Таня навіть не уявляє. Панянка вирішила просто йти в бік села. Широкі поля та цілковита безлюдність. Лише через кількасот метрів дівчина нарешті побачила фермера. Можливо, він допоможе. Молодий чоловік, мені потрібно доїхати до села Чернецьке. Знаєте, де це знаходиться? Щось туди ходить? Все на своєму. Хорошо, спасибо. Удачі. Мої каблуки. Якщо чесно, це зовсім не смішно. Невтішні новини просто допекли до живого столичну кралю. Що, навіть таксі нет? Нові туфлі. В якій-то грязі непонятний. Люди! Ау! Я бачу машину. Цього моменту Тетяна чекала, мов манни небесної. Транспорт, який вона побачила, здавався їй просто казковим. Вона врятована і щастю немає меж. І байдуже, на чому вже їхати, аби до нового дому дістатися. Стойте, стойте, стойте! Ви можете мені подвести, мені 5 гривень, я вам заплачу, пожалуйста. А у мене чемодан. Все-таки є добрі люди? Я крутая. На омріяному тракторі панянка врешті-решт їде у село. Ура! А на Чернігівщині панянка Таня вже під'їжджає до села Чернецьке. Я доїхала! Ю-ху! Каблуки, каблуки, каблуки! От вам ваші 5 гривень. Ого! Я ніколи не каталась на тракторі. Я була модною чіхою в селі. Спасибо! До села дісталася, свою хату знайшла. Доїхала, наконец-то. Приключення запомнились на всю життя. Але найгостріші враження ще попереду. О, які котики! Мене звати Таня, приємно познайомитися. Все, ми подружились з тобою, так. О, господи. Це, мабуть, печка, наскільки я розумію. Я вижу чей-то нос. Хрю-хрю, привет! Нет, я туда не пойду. Фу, там так воняет. Это женская комната. Такой туалет у меня на даче для рабочих. Туда не хожу, потому что там не очень приятно. Я не знаю, как я буду здесь жить. О, мне кажется, здесь голуби находятся. Здесь очень сильно воняет. О, привет. Я не знаю, что это такое. Типа редиска или репка. Идите сюда. Класс. Какие хорюзенькие. Боже, такие теплые. Отпустите меня. Можно я уйду? Я хочу рыгать, пожалуйста. Для меня это дико. Я не понимаю, как здесь живут люди. Мне страшно. Я не знаю, чего мне ожидать в дальнейшем. Що буде далі, Таня дізнається зовсім скоро. А зараз саме час оцінити, власне, своє нове помешкання. Кухня. Вау, цвіточки. Скромна кухня. Очень старий дом. Тріщить. Коврик. Як же ж без коврика? Диплом. Міс. Талалаївщина. Номінації міс Грація. Круто. Вау. На самом деле, я бы такое платье не носила. Ну, сразу видно, что девочка не одевается в брендовых магазинах. У нее, наверное, не хватает финансов. Я посмотрела этот дом. Я надеюсь, что все-таки я как-то сумею себя перебороть и справиться со всеми своими заданиями.